Станом на 9 червня третина об'єднаних територіальних громад України отримала землі за межами населених пунктів. І з 1 лютого цього року, відколи розпочався процес, у комунальну власність об'єднаних територіальних громад перейшло понад 360 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення державної власності. Ми також знаємо, що самий цінний наш ресурс, наше багатство – це земля. І 31 січня я пообіцяв на засіданні уряду, що ми передамо землі об'єднаним територіальним громадам у власність. Більше не держава буде ними володіти, а ті, кого обирають селяни або громадяни об'єднаних територіальних громад. І я стримав і це слово. На Волині перші землі ОТГ передали Городищенській громаді ще у лютому. Нині ще 7 громад – Боратинська, Дубівська, Зарічанська, Колодяжнинська, Княгининівська, Турійська та Поворська – отримали 756 ділянок загальною площею понад 10 тисяч гектарів. В області сьогодні в нас діє вже 41 громада. Це не сама більша кількість, але вони всі спроможні. Я знаю ситуацію на тій же Тернопільщині, там, можливо, їх і більше, але спроможність життя показало, що не все можна створювати дуже швидко. І аврально воно все повинно йти розмірено. Загалом на Волині у перспективі має бути 74 об'єднаних територіальних громади. В Україні нині створено 665 ОТГ. Їм може бути передано, за попередньою оцінкою Держгеокадастру, близько 759 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення державної власності. Земною.